Прогноз погоди на четвер, 7 вересня. Схід сонця 6 година 18 хвилин, захід 19 година 21 хвилина. Місяць у рибах, 18-та місячна доба. У 1989 році у Первомайську було стихійне явище, дуже сильний дощ. Найнижчий показник температури плюс 2 в Миколаєві був зафіксований у 1957 році, а найвищий плюс 33 у 2008 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 7 вересня 2017 року в Миколаєві та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 51%. В Миколаєві нічна температура плюс 14 градусів, а в день плюс 26 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 12, плюс 14 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 26 градусів.